Доброго дня! Сьогодні будемо на Mitsubishi Grand зміняти задні амортизатори. Той виглядає все просто. Тут один болт і зверху теж один болт буде до відкручення. Гайка, точніше, одна буде до відкручення. Ми зараз візьмемо стойку і підставимо під речах, щоб пружина не натискала. Ну, освободити той. Але на початок ми по шруби попустимо і потім підставимо стойку. Щоб зняти амортизатор, треба з салону відкрутити там гайку. Треба відкрити нам кришечку. Одна, і от друга кліпса. Тут ми маємо гайку від амортизатора. Але як видно, що вона прикручується, тут ключик. Подивимося, чи нас... 6, ні, а то скорше 5,5, щось таке, але я тут не буду мати, то я скористаюся струбциною. І от ми маємо амортизатор зняти. Як коли ставимо новий амортизатор, його треба хоч 3-4 рази прокачати так. Він має сам вернутися до гори і так. Бо коли вставити його без прокачки, то він може, він так як застояний є, він може потекти скоро. Шубу ми почистили. Він різьби чиста і зараз. Так само мідною, або графіткою, або нігролом, хто має що, ще помастити. Тепер маємо вже закручений амортизатор. Ще лишиться, бо нагорі закрутити, але вже маємо готово.